хотілося б знати, в якій стадії зараз ваша ліцензія. Готуються документи на подачу. Ви зараз зриваєте торги, тому що у вас немає ліцензії. Ніхто вам нічого не зриває. Поки всі чиновники дивляться на це горе і думають, що це не стосується їх діток, що їх дітки будуть в іноземних клініках, а наші діти будуть тут, в Охматдиті, от ця біда й буде. Найбільша дитяча лікарня держави. Будівництво, за яким слідкує вся країна. Діти, на здоров'ї яких, здавалося б, ніхто не міг би спекулювати та збагачуватися. Будівництво нового корпусу – проект, який мав би стати національною гордістю та метою. 5 онкологічних та гематологічних відділень. 10 хірургічних відділень та відділень інтенсивної терапії. Кількість пацієнтів, якими б опікувався Охматдит, має зрости майже на третину – до 25 тисяч на рік. Вперше має з'явитися дитяча променева терапія – можливість проводити операції з пересадки костного мозку від нерідного донора. В 21 столітті такі операції в Україні до сих пір не роблять. Отже, будівництво розпочалося в 2011 році через відсутність фінансування. Перша зупинка відбулася наприкінці 13-го. А далі жесть. Все тільки через громадський тиск, опікунську раду, небайдужих депутатів, яких, до речі, не те, щоб меншість, а взагалі. Менше з тим, цю зустріч із дітьми, керівництвом лікарні, депутатами, волонтерами, членами опікунської ради я знімав в квітні. Тоді лунала сума в 500 мільйонів гривень. З величезними потугами і під тиском уряд виділив на добудову корпусу. Примірно в феврале місяць, що як договорились, так і прийшли гроші. В найкоротший термін країні було обіцяно провести тендер, вибрати забудовника, добудувати корпус. Тепер увага! 16 вересня в середу повинна була пройти процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів. Але 15 вересня ввечері колегія Антимонопольного комітету України приймає рішення призупинити процедуру і перенести її ще на місяць. Щоб ви розуміли, тут в Антимонопольному комітеті опиралися на скаргу такого собі ТОВ ОГМ «Будсервіс». Мовляв, вони теж хочуть приймати участь і вважають конкурс нечесним. Можливо, скажете ви, так може бути, тому я поїхав в ОГМ «Будсервіс» познайомитися з цією компанією. В принципі, це надскладне будівництво. В світі не так багато компаній, які можуть це робити, особливо в Україні. Тому я дуже хотів познайомитися. Дві адреси компанії. Перша. Ось і він. Офіс професійних будівельників рівня Охматдиту. Територія гаражного кооперативу. Навіть не смішно, так? Друга автомийка. Як вам? Заради цієї компанії в Антимонопольному комітеті будівництво національної гордості блокують, переносять та затягують. Поки вони граються, вони, чиновники, не розуміють, що ця біда може стосуватися кожної з дітей. Поки всі чиновники дивляться на це горе і думають, що це не стосується їх діток, що їх дітки будуть в іноземних клініках, а наші діти будуть тут, в Охматдиті, от ця біда й буде. Коли в них буде заборона у всіх, що хочеш бути чиновником або депутатом, підпиши меморандум з державою, да, договір, що ти зобов'язався, щоб твоя вся родина лікувалась тут, у нас зразу з вами зміниться вся охорона. Вся система охорони здоров'я. Що відбувається в Антимонопольному взагалі? Як вони себе почувають? Боже мій, я вас дуже прошу, да не знімайте ви, не можна нормальною людською мовою говорити. Людською мовою – це буде, коли лікарня построєна, Антимонопольний комітет не буде приостанавливати. Я зрозуміла. Тепер ще до вас так, довідома інформація, да, що не проговорили з керівництвом. В понеділок відбудеться відкрите засідання тимчасової колегії комітету. Мені цікаво. Зараз через 15-20 буде на сайті анонс.
Послушайте. На цей захід в понеділок. І будуть відповіді на всі ваші запитання. Послухайте, відповіді. Я вам ще раз сказала, я не вповноважена коментувати будь-що від імені. Пускай руководство прокоментує, або уповноважений прокоментує, чому 15 сентября призу приостановили торги. Чому приостановили процедуру 15 числа? На всі питання дадуть відповідь. Ну, чому? На всі питання, які будуть. А чому не сьогодні? Чому вчора вечором це приостановлюється? А відповідь тільки... Я вас акредитувала, чекаємо на вас в понеділок. Тобто сьогодні це ніхто не коментує? Сьогодні це ніхто не коментує, коментують в понеділок 21 або 11 минулі. Дуже цікаво. Публічний резонанс та увага люстратора таки змусила чиновників відступити. Ми дочекалися 21 вересня, і ми прийшли подивитися, хто там гальмує процес. Знайомтеся, керівники ОГМ «Будсервіс». Заступник директора «Гліївий» Петро Миколаєвич та представник заробітністю Раков Володимир В'ячеславович. Як вдалося нам дізнатися у цих гуру будівництва, які зібралися будувати Охматдит, офіс, в яких знаходиться у гаражах. Не вирішене питання навіть із ліцензією на будівництво. Хотілося б знати, в якій стадії зараз ваша ліцензія. Готуються документи на подачу. Ви зараз зриваєте торги, тому що у вас немає ліцензії. Ніхто вам нічого не зриває. Ваша організація наша, а другі, розумієте, в чому? Присутність люстратора впливає. Відкриття тендерних пропозицій відбудеться 30 вересня, а не 16 жовтня. Постійно діюча адміністративна колегія Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері державних закупівель постановила відмовити товариство з обмеженою відповідальністю ОГМ «Будсервіс» у задоволенні його скарги. Але чому зараз важливі навіть два тижні? Ось-ось закінчиться бюджетний рік. А це означає, що гроші, які були виділені, але не витрачені, повернуться назад в бюджет. І з нового року все спочатку. Чого ви взагалі вирішили влізти в це будівництво? Тобто, якщо ви строїли дороги, заправки? Я не зрозумів. Почитайте 19-ту статтю Конституції України. Я в своїй житті стільки перестроював, що... А ви непонятно, яким образом хочете затормозити для того, щоб пропихнутися і яким-то образом дійсно влізти в це будівництво. Але і тут нюанс. Немає ніяких гарантій, що до 30 вересня не з'явиться ще якась фірма «Фантом» з аналогічною скаргою. І прикриваючись формальностями, їм знову не підіграють чиновники з Антимонопольного комітету. І ще раз все зупинять. Але в такому разі мами хворих дітей з усієї країни будуть знати ці обличчя та прізвища. Менше з тим, повернемося до представників фірми. Заради цих людей, які ніколи не будували не те, що лікарні, Антимонопольний комітет з радісною готовністю зупинив тендер на максимально можливий строк – 30 днів. Мовляв, нехай тяжко хворі діти ще почекають, поки чиновники будуть старанно імітувати дотримання букви безглуздої процедури. Коли будь-який такий собі дядя з гаражів та автомийки може втрутитися в добудову головної дитячої лікарні країни. І ми начебто відіграли два тижні, але два тижні все-таки були втрачені завдяки їм та голові комісії Вовку. Але справа в тому, що директор фірми з гаражу може і не думати, скільки за два тижні помирає дітей. А от чиновник має про це усвідомлювати та добре знати.